Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Минуло 25 років з дня виведення радянських військ з Афганістану. У 6-й Сумах люди вчергове зібралися на народне віче. Справа життя. Сергій Кравчук кермує сумським тролейбусом 34 роки. Краснопільчанка Віта Симоренко – бронзовий призер Олімпійських ігор у Сочі. Незвичне освічення у День Святого Валентина розтопило серце сумчанки. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів ATV. 2014-й в Україні проголошений роком учасників бойових дій. Естафету вшанування починають воїни-інтернаціоналісти, які рівно 25 років тому залишили територію Афганістану. Сьогодні вони говорять, мир – найбільша цінність. Його треба берегти, а знання про війну передавати молодому поколінню лише через книжки, розповіді та фільми. Більше половини пацієнтів обласного шпиталю для ветеранів – афганці. Ювілейну річницю виведення радянських військ з Афганістану тут відзначатимуть більше 60 воїнів-інтернаціоналістів. Майор запасу Олександр Бузов, що впродовж 2,5 років командував батареєю, пам'ятає все. Це, говорить, була справа честі. Страшно буває тоді, коли от йдеш в рейд, і коли виходиш, починаєш аналізувати. Ну а коли от починається вже бойова робота, як-то все відходить на другий план. Дуже багато здоров'я стало, був ранений. Тоді їм було по 18-19 років. Сьогодні більшість – пенсіонери, та вони продовжують скромно працювати, не хизуються своїми нагородами, не показують старі рани, в тому числі й душевні. Найцінніше, говорять, це мир, і його треба берегти. Війна – це завжди страшно. Війна – це там під пулями, під всім. Тяжело це, звісно, вспоминати, і не хочеться. Попри вік стояти на захисті батьківщини, з таким проханням, вітаючи з ювілейною річницею виведення радянських віз з Афганістану, звернувся до ветеранів губернатор. Ігор Яговдик запропонував воїнам-інтернаціоналістам посилити роботу з патріотичного виховання молоді, збереження злагоди в суспільстві. Хто, якщо не ми з вами, будемо показувати примір нашому молодому поколінню? Вместе ми з вами повинні рішати дуже-дуже багато задач. По-мужськи. І по-мужськи друг другу, глядя в очі, повинні говорити, що є на самом ділі. Проблеми афганців не лишаються поза увагою влади. Впродовж минулого року за державний кошт для цієї категорії було придбано 7 квартир. На рівні області вирішено питання із грошовою допомогою 72 сім'ям загиблих. На місцевому рівні, на рівні Сумської обласної ради, депутатами було прийнято рішення спочатку 250 гривень ежемесячно доплачувати к кожній сім'ї погибших. А сейчас 260. Є договоренность з головою Сумської обласної ради підняти цю планку до 500 гривень. Сьогодні ж в області проживає 4 тисячі ветеранів Афганістану, з них 137 – інваліди. Ольга Галицька, Руслан Павлов, ATV. Цього тижня в 6-й Сумах люди вчергове зібралися на народне віче. Виказали невдоволення чинною владою, заявили про обурення діями правоохоронців. Зокрема, щодо побиття сумчан, які перебували в будинку рад. І вкотре заявили про прагнення змін. Підтримати сумчан приїхали народні депутати України від опозиції Олександр Бригенець і Віктор Чумак. Ближче до опівдня головна площа Сумської області людніше вже традиційно. Містяни збираються на мирну акцію протесту. Вважають за необхідне будь-що йти на Майдан Незалежності і заявляти про себе, про свої права, вимагати, щоб їх нарешті почули. Основне наше прагнення – зміна влади. Щоб нами правили достойні, нормальні, інтелігентні люди, бо Україна – це дуже гарна країна з гарним потенціалом і економічним. І ресурси в нас гарні, і люди в нас, як виявилось, настоящі патріоти. Раз люди піднялись, значить це потрібно зараз. Очевидці в подробицях розповідають про події дня і ночі, коли сумчани разом з нардепами після віча зайшли у будинок рад. Кажуть, правоохоронці, виганяючи з адміністративного приміщення, застосували силу, незважаючи на поважний вік деяких мітингувальників. Супроводжуються промови постійними. Ганьба! Люди шукають владу. Ми теж шукаємо владу. Де вона поділася, ця влада? Ми запрошуємо цю владу спілкуватися з людьми, виходити сюди. Це ви
шановні призначенці, повинні займатися цією справою, а не ми, опозиційні депутати, сьогодні будемо вас шукати разом з народом. Люди прагнуть сьогодні бачити чисту, прозору владу, яка сьогодні працює з людьми. І ми, депутати, налаштовані на те, щоб працювати разом з громадою і шукати вас, вас приводити до людей. Народний депутат України від партії «Батьківщина» Олександр Бригинець говорить, країна потребує повної реконструкції. Майдани – це поштовх, імпульс. Процес змін набагато глобальніший, але час дій настав. Сьогодні найважливіше зробити все можливе для того, щоб якомога швидше відбулося перезавантаження влади. Яким це буде відбуватися способом? Чи спочатку буде прийнята нова конституція, а потім призначені вибори? Чи спочатку будуть призначені вибори? Це покаже час. Сьогодні, коли країна на грані дефолта, сьогодні, коли економічні проблеми дуже високі в Україні, коли соціальна напруга, сьогодні, коли більшість країн світу не визнає наш режим як демократичний, є можливість дотиснути спільними зусиллями цей режим для того, щоб він впав як такий, який не може справитися зі своєю роботою. Помітингували сумчани за 2 години і мирно розійшлися, аби повернутися знову, вимагаючи змін і оновлення країни. Леся Мусіяченко, Руслан Павлов, АТВ. З 1 травня сміття в обласному центрі перевозитимуть нові компанії, які мають сумську прописку. Претендентів на вивезення сміття в Сумах було 5. Один з них – нині працюючий «Амусон». Ще одну компанію «Екопоінт Суми» представляв екс-директор «Грінко» Валерій Зубов. Проте обом фірмам не вдалося переконати конкурсну комісію. Якщо люди хотіли прийти і виграти конкурс, вони мали щось зробити і показати в місті, що в них є якісь перспективи. Перший раз на конкурсі, на якому всі абсолютно одноголосно прийняли рішення. Переможці – місцеві компанії «Сумбуд Капітал» та «Сервіс Ресурс». На їхню користь зіграв головний чинник – найменший економічно обґрунтований тариф для населення. Річне планування. Міські будинкові комітети почали розподіляти кошти, зібрані протягом року на поточний ремонт осель. До КП «Суми житло» мешканці, що не бояться брати відповідальність за свої будинки, йдуть з чітким планом і кошторисом. Говорять, завдяки співпраці з комунальним підприємством самі спрямовують зібране на нагальні проблеми. І головне – контролюють якість виконання робіт. Дах полагодили, тепер черга цоколя. Будинок по вулиці Гамалія, 19, розміняв 5-й десяток. Тож увага мешканців йому вкрай необхідна. А ті довго не зволікали. Порадившись, 3 роки тому створили будинковий комітет, аби самим визначати, на що і коли витрачати кошти. Відтоді тісно співпрацюють з КП «Суми житло», а на початку року традиційно складають план робіт. Ну і фасад почнемо, я думаю, в маї вже буде сухо, і ми одразу почнемо робити першочергово. Тому за це можете не переживати. Зоя Анатоліївна, голова будинкового комітету, підписує акти виконаних за минулий рік робіт і домовляється про ремонт у році прийдешньому. Зазначає, фронт робіт визначали на зібранні, аби врахувати інтереси всіх мешканців. В прошлом году большой объем работы мы запланировали, и все удалось сделать, даже сверх того. У нас даже мы застеклили в подвалах окна и в подъездах окна застеклили, хотя и не планировали, думали, что не войдем в смету. Не хватит у нас денег, но тем не менее все сделали. На этот год, на 14-й, мы планируем сделать отмостку и цоколь. Акт обстеження будинку має кожен будинковий комітет. Це, говорять в КП «Суми житло», дозволяє виявити проблемні ділянки, на які слід спрямувати кошти. В домах, где есть домовые комитеты, мы уже как бы практически процентов на 70 справились со всеми сложными задачами. То есть это были и ремонты крыш, и ремонты коммуникаций. То есть сейчас в принципе, как бы остались такие текущие вопросы, где доделать крышу, где может сделать подъезды, поменять трубы. То есть домовой комитет распределяет эти работы рационально. Директор КП «Суми житло» Оксана Хоруженко переконує, об'єднання мешканців, що відповідально ставляться до своїх будинків, на підприємстві завжди раді, бо справу мають безпосередньо з господарями житла. Сьогодні одних лише будинкових комітетів, що співпрацюють з комунальним підприємством, 75. Согласовуються види робіт, навіть согласовуються матеріали робіт для виконання цих робіт. Это все протоколируется, где ставится подпись и нашего специалиста, и председателя домового комитета. Будинкові комітети не мають повноважень управляти будинком та брати його на свій баланс, як ОСББ, але можуть контролювати якість житлово-комунальних послуг та формувати плани поточного ремонту. Тож зробити свій будинок кращим зовсім не складно. Головне – проявити ініціативу.
Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Суми Обленерго проводить кампанію проти крадіжок електроенергії в квартирах та приватному секторі. Спроби біти лічильники виявляються в однокімнатних квартирах і в розкішних маєтках. Однак рано чи пізно, говорять фахівці, зловживання викривається. Складність полягає у природі цього специфічного товару. Електроенергія миттєво виробляється і одразу передається до споживачів. Але це такий же товар, як і всі інші. Останнім часом потужність і кількість побутової електротехніки у людей зросла в рази. Збільшився і асортимент товарів – мікрохвильові печі, пральні, посудомийні машини, електроплити. Збудовані за радянських часів багатоповерхівки не розраховувалися на таке навантаження. Збільшення потужності призводить до того, що мережі житлових будинків не витримують, відбувається пошкодження як обладнання, як магістральних мереж безпосередньо в самому житловому будинку, так само і відгалуджень від певні квартири, лічильники, безпосередньо поверхові щитові. Щитові житлових будинків, вони просто виходять з ладу. Господарі самотужки або за допомогою сумнівних підрядників незаконно намагаються збільшити потужність електромережі і підключають свою потужну техніку поза лічильником. Незаконні підключення до електромережі призводять до пожежі і можуть нести загрозу усім мешканцям багатоквартирного будинку. За останній час проведена практична перевірка всього житлового фонду багатоповерхового міста Суми. Значить, виявлені такі факти крадіжок, причому, коли крадіжка заключається в тому, що спожита електрична енергія, яка споживається, йде на ці електроприлади, вона не обліковується лічильником. Таке саме порушення, коли людина здійснює крадіжку, те ж саме, що зайти в магазин, взяти який-то товар, відповідно, за нього не заплатити, пройти яким-то чином через касу. Заощадивши сотню, говорять фахівці, можна втратити тисячі, якщо справа дійде до штрафу. Рано чи пізно крадіжка буде виявлена. В Європі за такі правопорушення передбачають навіть обмеження волі. А європейські цінності, про які нині багато говорять, мають з'явитися передусім у нашій свідомості. Для цього, щоб бути в Європі, не обов'язково бути або територіально там знаходитися. Да? В першу чергу це треба розпочати із себе. Це психологія, яка повинна вироблятися і психологічно кожен себе налаштовувати. Це крадіжка і заходи впливу до крадіжок. Якщо споживач на це йде, то вони прекрасно розуміють, наскільки це в них буде відповідальність за це порушення. Чесні партнерські взаємовідносини, говорять у Суми Обленерго, працюють на користь і продавцям, і споживачам. Ігор Стельцов, Сергій Метенко, АТВ. Гордість і тріумф України та перш за все сім'ї. Очільник облдержадміністрації Ігор Яговдик привітав батьків бронзової призерки Олімпійських ігор в Сочі Віти Семаренко із перемогою їхньої доньки. Місце, де їх завжди люблять та чекають. Востаннє сестри Семаренко гостювали у батьків на Краснопільщині більше 3 місяців тому. Тут бачать доньок здебільшого по телевізору. Після новини про вдалий виступ старшої сестер на зимових іграх двері домівки не зачиняються. Сьогодні в гостях сам губернатор. У вашому лице поздравляємо всю вашу сім'ю. Я вважаю заслуженою. Ну і що, я думаю, таких наград ще буде дуже-дуже багато. Награда Віти. Гордимося не тільки ми. Гордится Сумщина, гордится вся Украина. Действительно, огромное-огромное вам спасибо за таких девчонок, за их целеустремление. А я больше чем уверен, мы это прекрасно понимаем, что все это благодаря вам. Держите их, любите, а мы вам будем помогать. Спасибо, спасибо большое вам. Спасибо. Спасибо. Да. Спасибо. Поздравляю. Спасибо. Під час Олімпіади у Сочі, жартують батьки, головні ліки в їхньому домі – заспокійливі. Хвилюватися доводиться одразу за двох сестер, тому порція подвійна. Я кажу, серце, півсерця плаче, а півсерця скоче. Так, а їх дві в мене, так що в мене так воно і є. Звісно, трудно дивитися, особливо як стріляють. Іноді отак, глаза закриваю і кажу, Господи, поможи. Вот. Ну, ми вместе з вами будемо боліти. Да. Я думаю, однозначно… Ми ще сюди приїдемо. Да. Це тільки начало. До секції лижних гонок сестер Семаренко віддали у 4 класі. Вже за кілька років про близнючок заговорили як про дуже перспективних лижниць. Оце одні з наград моїх сестричок Віти і Валі Семаренко. Але я бажаю, щоб їхня колекція поповнилася. Вони завжди були такими активними. Я думаю, що в них цей бойовий дух і зараз присутній з ними. Енергійні та надзвичайно рухливі. Вони завжди досягали поставлених цілей. Усе завдяки характеру, додає мама, та постійному бажанню тренуватися. Йдуть на тренування, я їм
сказала, так, дівчата, щоб було прибрано в хаті, щоб було оте все зроблено. Все, вони мигом, вони через півчаса в них все зроблено, і вони вже, все, ми на тренувки, все. Ну і все, зробили, пішли. Отак разом вони йдуть по життю та усе ділять навпіл. Хочеться, щоб вони у місті були на п'єдесталі у індивідуальних гонках. Хочеться дуже. Як би не склалося, сестри Семеренко назавжди вписали свої імена в історію світового біатлону. Наслідувати їхній приклад незабаром матимуть змогу і інші юні дарування. За словами губернатора, до 2015 року у Токарях планують завершити будівництво бази олімпійської підготовки лижників та біатлоністів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська футбольна академія має всі шанси стати кращим спортивним навчальним закладом не лише України, а й Європи. В цьому переконаний екс-губернатор Сумщини, нині заступник глави адміністрації президента України Юрій Чмирь. Ініціатор створення «Барси» говорить, проект, за яким сьогодні ведеться будівництво гуртожитку, не має аналогів. А попит на навчання в майбутній академії вже перевищує прогнозовану цифру. Півтора місяці, як Юрій Чмирь на новій посаді та екс-губернатор продовжує слідкувати за розвитком свого дітища – футбольного центру «Барса». Цього разу оцінює хід робіт на будівництві гуртожитку майбутньої футбольної академії. Чесно кажучи, душа радіє за те, що вже 7 поверхів готових. Тобто Віктор Михайлович Федорченко, наш самий на сьогодні величезний забудовник, обіцяє, що вже наприкінці березня буде повністю 9 поверхів готових. Будівельні роботи за графіком, готові інженерні мережі, каналізація, теплотраса, водогін. Залишаються опоряджувальні роботи всередині будівлі, фасад та благоустрій території. Таке перше приміняється на Україні, в Європі ще не. Іменно такої конструкції. Німці, значить, предложили, і ми хочемо спробувати. Саме ексклюзивне – це у нас в Сумах буде, і найголовніше, що такого проєкту нігде немає. Тут Віктор Михайлович може підтвердити, що проєкту такого в Україні немає. І я убежден, що ми зможемо, коли окончимо будівництво, побороти, так сказать, право на те, щоб і в Європі найкраще був центр для дітей. Вже можна побачити просторі холи, майбутні житлові кімнати до 40 квадратних метрів на 3-4 хлопців, окремі приміщення харчоблоку і медцентру. Тут буде найсаме найсучасні умови і проживання, і харчування, і буде вивчення іноземних мов. Саме головне, дуже високого рівня буде діагностичне обладнання для того, щоб хлопці після тренування змогли пройти певний і кардіологічний контроль, і пройти всі заміри по їх стану фізичному. Предусмотрено все по максимуму. Європейський опит ушли, в Барселоні виділи, смотрели, посматривали, так можна сказати. Все краще сюди себе копіруємо. Забудовники обіцяють здати об'єкт в серпні, аби футбольна академія почала роботу з нового навчального року. Вже сьогодні, говорить директор «Барси», кількість бажаючих потрапити на навчання перевищує прогнозовану цифру – 120 місць. Йдуть заявки з усієї України. Тому Юрій Чмирь дав доручення розглянути можливість збільшення місць у гуртожитку до 200, щоб максимальна кількість дітей могла проявити себе у спорті. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Водій – однієї з найзатребуваніших професій. Привабливості вона ніколи не втрачала, а ось на чому їздити і кого возити – для керманичів справа престижу. Сергій Кравчук про свою мрію дитинства говорить однозначно – хотів бути саме водієм тролейбуса. І до сьогодні не зрадив своєму переконанню. Кермує в Сумах тролейбусом вже 34 роки і вважає – не помилився. 34 роки як один день. Щодня він прямує прохідною сумського тролейбусного депо. Чи то до схід сонця, чи то по обіді у другу зміну, щоб потім возити пасажирів вже за північ. Початок робочого дня – традиційний. Обстеження у медиків. Возити людей – відповідальність неабияка. Здоров'я, все добре, щасливої дороги. Спасибо, Ліда Петровна. І вам всього доброго. А за тим важливо переконатися, що і залізний партнер у нормі. Перевірка справності, діагностика на готовність і повний вперед. Сергій Кравчук зізнається, кермувати тролейбусом – його мрія з дитинства. І більше як за 30 років він не розчарувався у своєму виборі. Хоча робота не з легких – і фізичне навантаження, і емоційне. Все ж таки цілий день доводиться працювати з людьми. Та й середній вік тролейбусів нині більше 22 років. Але з ностальгією згадує, як в минулому столітті водив новенький транспорт. Еще когда я учился, нам говорили, троллейбус – это лицо города. В советские времена практически каждый год получали новые троллейбусы. Когда пахнет заводская краска, когда все новенькое, все блестит, все работает безотказно.
Это просто душа радується, коли ти виїжджаєш. Колеги пана Сергія кажуть, працювати з ним одне задоволення – врівноважений, досвідчений профі. Він великий мастер своєго діла, він любить свою роботу. І взагалі з ним приємно працювати. Пасажири теж з повагою ставляться до роботи водія тролейбуса, хоч і зізнаються, собі б такої не хотіли. Я б не працював. Тяжело. Дуже тяжело. Дуже. Дуже. Вважаю, що неблагодарний. Вважаю, ні. Тому що... Не ценят наших ни водителей, ни вообще транспорт вот этот общественный, государственный. А я хотя и предпочитаю больше троллейбус. Да. Страшно в маршрутках сейчас ездить. Троллейбусы безопаснее и дешевле. Пасажири заходять і виходять. У різні години то тісніво, то просторно. І лише його голос спокійним аксомитовим перекатом завжди йде по салону. Следующая остановка – магазин «Оптика». І тут же додає, що не уявляє себе на іншому місці, без своїх пасажирів, без такого знайомого маршруту і керма саме тролейбусу. Живу по принципу «а хто, якщо не я?». Хто-то должен этим займатися. Хто-то должен делать і эту роботу. Ну, як у нас написали лет 10 назад плакат депо, ціну і роботу іншої не буде. Ми розуміємо, що це дійсно так. І тут же вчергове скаже у мікрофон. Обережно двері зачиняються. І повезе своїх пасажирів вулицями Сум, як це робить все своє професійне життя. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Згідно з наказом президента, 2014-й оголошено роком Тараса Шевченка в Україні на честь 200-річчя з дня народження Кобзаря. З цієї нагоди свої роботи представили у муніципальній галереї сумські митці, котрих на творчість надихнула поезія Шевченка. Молитва. Саме таку назву має виставка, присвячена ювілею Тараса Шевченка. Сумські митці представили у муніципальній галереї вишивані живописні роботи, графіку, скульптуру, рушники – усе, що так чи інакше пов'язано з життям і творчістю Кобзаря. Молитва за Україну, молитва за Тараса Григоровича Шевченка, який знаний в світі і є символом України. Центральною фігурою виставки є не тільки Тарас Григорович Шевченко, але центральною картиною цієї виставки є полотном центральним. Є Україна, вона зараз перед вами. Оця наша Україна. Прекрасна молода дівчина, що уособлює Україну – робота Зінаїди Яцун. Портрет Кобзаря і рушники – теж справа рук відомої сумської вишивальниці. Можна і 2-3 роки вишивати, це в залежності від часу, а можна і за півгода, якщо день і ночі сидіти. Заповідь, пам'ятаю, в 5 класі я їх в школі розказувала стихотворення на уроки. Саме Кобзар надихає різні покоління майстрів на нову творчість. Серед експонатів, представлених на виставці – твори спілки художників України, знаних ілюстраторів і зовсім молодих митців. Почитав немножко матеріал і більше вдохновився, навіть не так з творчеством, а його більш художественними роботами, зарисовками. І, відталкиваясь від цього, вирішив зробити таку роботу. Сумська муніципальна галерея, де відкрилася виставка і агенція промоції Суми, започаткували ювілейну акцію. Городяни, котрі мають прізвище Шевченко, можуть залишити свої фото на панно. І вже цього року спільне фото сумських Шевченків з'явиться на білбордах нашого міста. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. «Кохана, ти вийдеш за мене!» – почути таке мріє кожна дівчина, тим більше у День Святого Валентина. Сумчанці Ані 14 лютого запам'ятається назавжди. Усе завдяки старанням її хлопця, який вкотре довів усім скептикам, романтики ще не перевелися. Випрасована тільняшка, у руках величезний букет троянд. За його щасливою посмішку ховається безсонна ніч та хвилювання. Зараз Олександр подолає на крані кілька поверхів. Усе заради коханої. Все, Саша, удачі, щоб тобі сказали. Да. Я йду к тебе навстречу, я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты. Санёк, стучи сильнее, скажи, как ты люблю ложишь. Сильно! Саня, давай! Давай, Санёчек! Привет, любименькая. Боже, ты с ума сошёл?
хорошо. Любимая, я тебя очень сильно люблю. Я жить без тебя не могу. Выходи за меня. Да, да, да. Она сказала да, пацаны. Ура! Она сказала да! Я в шоке. Счастье. Неймовірне, я просто не ожидала. За романтичним освідченням уважно стежить кранівник. Зізнається, такий вантаж йому підіймати ще не доводилося. Такими просьбами ко мне редко вообще обращаются. Первый раз в жизни. Вообще молодец, хлопець. Молодец. Удачі йому. І попутного вітру, додають друзі. Для моряка, а саме цю професію обрав Олександр, це головне. У свої 24 хлопець об'їхав майже весь світ. Те, чим займається, любить. Прикро говорить лише те, що з коханою доводиться розлучатися на 9 місяців у рік. Письма пишуть часто, кожен день стабільно. Ну, коли в рейсі, кожен день дзвонить, пише. Переписываемся, скайп, слава богу. Тяжело очень, это тяжело, такая да. Профессия, он выбрал очень сложную, но любовь. Анечка самая лучшая, самая любимая. Ты сорвал мои слова. Саша очень добрый, я его очень сильно люблю. Вот так вот. Привітати молодят поспішають друзі. Мы пожелаем, чтобы у Нюрочки Саши получилась очень крепкая семья, чтобы они любили друг друга, прожили до 100 лет вместе. Естественно, очень хочется уже увидеть в ближайшем будущем первенцев. Сегодня еще день влюбленных, поэтому я думаю, это именно тот день, когда надо было сделать предложение. Хочу пожелать им, чтобы они жили душа в душу, чтобы они никогда не расставались. Ну, конечно, Саше придется уходить в рейс, наверное, но Аня его дождется, я уверен. Аня говорить, повернення коханого з рейсу буде з нетерпінням чекати завжди. А найбільш романтичного дня у своєму житті вже дочекалася. Можливо, наступного разу кохання постукає у вікно і до вас. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.